Маргарита Королівська відвідала виставку, бо захоплюється фотографією. Каже, особливо й до душі філософська фотографія. Коли ти бачиш роботу, навіть якщо вона не має назви, ти можеш побачити там багато чого для себе цікавого і щось побачити те, напевно, що хотів показати сам фотограф, або що він заклав, який сенс туди, або щось знайти для себе нове. І вражають. Різні художники, різні роботи і різна подача. Новинкою фотовиставки стали QR-коди на деяких фотографіях, розповідає голова обласної організації Національної спілки фотохудожників України Анатолій Іванов. Там зображені на фотографіях. Там на фото зображені джазмени, рокмени, які виступали на фестивалях у Хмельницькому та області. Тобто, не виїжджаючи з Хмельницького, можна відвідати кілька музичних фестивалів музики. За допомогою смартфона можна просканувати QR-код та перейти на сторінку у YouTube та переглянути виступ того чи іншого артиста, який відзняв фотограф. Фотограф Юрій Савін приїхав з Кам'янця-Подільського. На виставку привіз чорно-білу серію «Вулична фотографія». Каже, фотомистецтво – це скоріше хобі, яким в Україні не заробиш собі на життя. Мистецтвом, якщо серйозно займатися, теж можна заробляти, виставляти фотографії на аукціонах десь. Але цим постійно і серйозно треба займатися. В Україні це нереально, оскільки в мене друзів, знайомих і в Києві, і в Львові. Важко продаються фотографії такого плану, мистецького, творчого плану. Науковий співробітник Хмельницького музею історії фотомистецтва Костянтин Жданов каже, подільські фотохудожники подали на виставку свої кращі фотороботи. Кожному подобається щось своє, але кожен знайде свого автора, який йому підійде. Фотохудожник – це фотограф, який ще хоче щось зробити художнє, творче, тому що фотограф заробляє фотографію на життя. Як казав Анатолій Михайлович Іванов, що доволі рідко вдається творчістю ще й заробляти. На жаль, в нашій країні нема культури фотографії, як такої, нема ринку фотографій. Переглянути фотороботи можна до 16 лютого. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.